Розповім вам епізод про консульське життя Тараса. Після смерті батька в голові 12-річного Тараса виникає ідея піти у самостійне життя. І він наймається школярем-робітником до дяка Богорського. Ніхто не був проти такого рішення, оскільки і Мачуха, і дядько Павло вважали Тараса нерозумним та лінивим, тому вони були за таке рішення. А самому дякові Богорському теж було на руку те, що у нього буде помічник, оскільки сам дяк часто е, перебував у шинку інколи навіть по декілька днів. І е, Тарас виконував за нього абсолютно усю роботу. Самого Тараса він назначив консулом. На консула припав обов'язок сікти товаришів щосуботи, що не звільняло і самого Тараса від дяковської хлисти. Дванадцятирічний консул не раз, мабуть, виручав дяка і у педагогічних функціях, перевіряючи, чи добре учні засвоїли вивчений матеріал. Сам же Тарас писав у своєму щоденнику: Дяк, упевнившись у досужестві, себто здібностях свого школяра-попихача, посилав його замість себе читати псалтир по усопших душах кріпацьких, за що й платив йому десяту копійку як у у повісті княгиня Тарас так описує ці свої е, заробляння грошей. Я знав мало не весь псалтир з пам'яті, і читав його, як казали мої слухачі, виразно, септо, голосно. Завдяки такому моєму досужеству не поховано в селі ні одного покійника, щоб над ним я не читав псалтаря. За читання його давали мені книж і копу грошей, які я віддавав учителові як його прибуток, а він уже від щедрот своїх наділяв мене п'ятаком на бублики. І це було одне єдине джерело мого існування. Дарма що Тарас замітав у хаті, палив у грубі, виносив сміття. Не дивлячись на усі обов'язки консула, він так само, як і сам дяк, часто голодував. Він так про це писав. Добре ще коли траплялися на селі покійники, прости мене, Господи. Тоді ми ще всяк так перебивалися, а як ні, то просто по декілька днів поспіль голодували. Іноді ввечері возьму було я торбу, а вчитель візьме в Десницю посох, а в шуйцу сосуд скудельний, не гребали ми й напоями, як грушевий квас, та й підемо під вікнами виспівувати Богом ізбраною. Іноді принесемо таки дещо в школу, а іноді і так насухо прийдемо, тільки що не голодні. Оповівши про це своє консульське життя, Шевченко писав: Ой, багато, багато я міг ще цікавого розповідати на цю тему, та якось сумно оповідати.